У Дніпропетровську триває процес узаконення МАФів. 4 березня відбувся черговий роз'яснювальний рейд для власників тимчасових торговельних споруд. Цього разу інспектори відвідали господарів кіосків на вулиці Богдана Хмельницького, колишній Героїв Сталінграда 133Б. Доля локації вже розглянута спеціальною комісією при Департаменті споживчого ринку міської ради. Всі приписи на узаконення власники об'єктів отримали ще тиждень тому. Тож візит у п'ятницю носив суто інформаційний характер. Хтось отримав остаточний дозвіл на узаконення свого кіоску із чіткими інструкціями та переліком необхідних документів. Хтось – консультацію, а дехто – і припис на демонтаж. Останні підпадають під категорію соціальної загрози для населення, бо ж продають алкогольну і тютюнову продукції. Власники ж тих об'єктів, що підлягають під узаконення, мають 3 дні на збір та подачу необхідних документів. Ми зараз йдемо как бы, на зустріч підприємцям. Зараз наші інспектори вже починають предлагать на месте и консультировать предпринимателей, как им нужно подавать документы, что им нужно делать, куда идти. То есть они не просто выписывают приписы. Вот поэтому предпринимателям сейчас не имеет смысла закрываться в киосках, не пускать наших инспекторов. Наоборот, в их интересах принять инспектора, внимательно его выслушать, выполнить все указания, которые дал инспектор, вот, прийти на 4/20 и подать документы на регистрацию своих киосков. И очень высокая вероятность, что этот киоск будет зарегистрирован, оформлен, вот, и он будет в дальнейшем стоять, ну, по полному праву на этом месте, им не нужно будет ничего бояться.